Незважаючи на все більш широке застосування електронних систем контролю доступу для обладнання комерційних об'єктів, механічне замикання залишається не менш актуальним. Існує думка, що така система досить вразлива з точки зору неконтрольованого руху ключів. Власник ключа постійно має його з собою, в тому числі у неробочий час, поза межами об'єкта. Як результат, можливість випадкової втрати ключа, його крадіжка та несанкціоноване копіювання. Застосування традиційних шафок для зберігання ключів з їх ручним обліком в паперовому журналі не виключає помилок при видачі та поверненні ключів, зловживань, підміни ключа. Врешті-решт може виникнути ситуація, коли контроль за ключами повністю втрачено. Наслідки можуть бути дуже серйозними. Як з фінансової точки зору, заміна замків та циліндрів, перекодування системи майстер-ключ, так з погляду безпеки на об'єкт, несанкціоноване копіювання, втрата, крадіжка ключа, а результат – крадіжки майна, конфіденційної та комерційної інформації, втрата іміджу компанії. Проте існує рішення проблеми контролю за механічними ключами. Світовий лідер у галузі безпеки, американська компанія Morse Watchman, розробила, впровадила у виробництво та успішно застосовує у всьому світі автоматичну систему зберігання і контролю за ключами KeyWatcher. Це сучасна автоматична система, яка надає широкі можливості щодо зберігання, обліку та керування механічними ключами. Але насправді дуже проста та зручна у користуванні та керуванні. Система дозволяє налаштувати для кожного користувача індивідуальні права, отримувати один визначений ключ або кілька ключів одночасно, цілодобово або за визначеним розкладом за часом та днями тижня. Для отримання ключа користувач повинен зареєструватися у системі за своїм індивідуальним номером та паролем та обрати операцію отримання ключа. Система покаже список наявних ключів, які дозволено отримувати користувачу. Після вибору необхідних ключів система автоматично розблокує двері. По черзі підсвічує ключі та розблокує їх. По отриманню ключів система підказує користувачу про необхідність зачинити двері. Повернення ключів виконується аналогічно їх отриманню. При цьому ключі можна повертати у будь-які вільні комірки. Користувачу не потрібно пам'ятати, куди він повернув свого ключа. При наступному отриманні система сама його знайде. Вся інформація про дії користувача, вхід в систему, отримання або повернення ключа, вихід з системи в автоматичному режимі в реальному часі надсилається на сервер та зберігається в базі даних. В разі застосування часових обмежень, при неповерненні ключа у встановлений час, система автоматично генерує відповідне повідомлення, яке, крім інформації на комп'ютері адміністратора системи, може бути надіслано електронною поштою, визначеним адресатом. Наприклад, самому користувачу та його керівнику. Якщо деякі ключі мають право отримувати кілька користувачів, є можливість перевірити, хто вже отримав визначений ключ. KeyWatcher обладнаний системою сповіщення про нештатні ситуації, несанкціоноване відмикання дверей, незачинені двері, зникнення основного живлення та інше. Брелоки, до яких кріпляться ключі, обладнані криптозахищеною ідентифікаційною електронною ніткою, саме за якою система розпізнає ключ. До стандартного брелока Smart Key ключ кріпиться за допомогою міцної сталевої скоби. Система кріплення унеможливлює самостійну підміну ключа користувача. Для того, щоб зняти ключ, скобу треба перепиляти. Таким чином виключається можливість зловживання з боку персоналу. Існує також брелок для особливо важливих ключів, до якого може бути приєднаний, наприклад, головний майстер-ключ об'єкта. Такі брелоки виключають навіть візуальний контакт з важливими ключами під час отримання та повернення своїх ключів. У разі, коли необхідно до одного брелока приєднати кілька ключів, можливе використання спеціальних кілець K-Rings, які мають кілька розмірів. Вони, як і брелоки SmartKey, унеможливлюють несанкціоноване зняття та заміну ключів. Якщо специфіка об'єкту передбачає часту заміну ключів, замість стандартного брелока SmartKey доцільно використовувати брелоки зі спрощеною швидкою заміною ключів. Система KeyWatcher Touch
обладнана сучасним сенсорним кольоровим TFT-дисплеєм з діагоналлю 7 дюймів, зі стійкою до механічних пошкоджень поверхнею. Твердість за шкалою Морса 7, що відповідає твердості кварцу, та інтегрованою мережевою Ethernet-картою. За необхідністю, система може бути обладнана зчитувачем безконтактних карт або біометричним зчитувачем. В такому варіанті користувачі отримують доступ до ключів не за кодом, а з використанням карти або за відбитком пальцю. Шафа KeyWatcher Touch є модульною. Існують шафи, які містять 1, 2, 3, 6 або 9 модулів стандартного розміру, але різних типів, для зберігання 8 або 16 ключів, 8 карток доступу на одну або дві комірки, для зберігання невеликих речей, наприклад, мобільних телефонів, радіостанцій тощо. В системі KeyWatcher Touch реалізовано кілька спеціальних функцій. Функція аварійної видачі всіх ключів налаштовується тільки для визначених користувачів, як правило, для співробітників Служби безпеки об'єкта. За введенням спеціального коду система видає всі ключі, які в неї знаходяться. Наприклад, коли необхідно здійснити екстрену евакуацію людей та майна. Обмеження кількості ключів, які користувач має право отримати і одночасно мати на руках. У цьому випадку користувач зможе одержати не більше визначеної кількості загальнодоступних для нього ключів. Функція корисна у випадку, коли, наприклад, прибиральниця має доступ до великої кількості ключів, але не бажано, щоб вона мала одночасно на руках ключі від всіх приміщень. Встановити період часу, протягом якого користувач матиме право отримувати ключі. Наприклад, технічний персонал підрядника, який у визначений час обслуговує обладнання на об'єкті. Функція негайного отримання та повернення ключів. При введенні свого коду система KeyWatcher Touch автоматично здійснює операцію видачі або повернення ключа без проміжної операції вибору дій користувачем. Таке налаштування має особливе значення. У разі щільного потоку користувачів, наприклад, на початку робочого дня та по його закінченню. Система KeyWatcher Touch – найбільш ефективна і сучасна система зберігання ключів у світі. Це ідеальне рішення для багатьох об'єктів, на яких використовуються механічні ключові замки. В поєднанні з механічними системами MeisterClutch KeyWatcher є потужним інструментом підвищення безпеки, зручності та ефективності керування об'єктом.